Ми вітання усім, хто розпочинає цей день разом з нами. У студії Тетяна Буть. Вітаю. 5 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Штаб АТО зафіксував 64 обстріли з боку російських окупантів. З потужних мінометів бойовики обстрілювали позиції ЗСУ поблизу Широкиного, Кам'янки та Авдіївки. З великокаліберних кулеметів БМП і танків гатили біля Пісків, Красногорівки, з гранатометів поблизу шахти Бутівка. Протитанковий ракетний комплекс противник застосував неподалік Широкиного, а під Водяним працював ворожий снайпер. Нову українську ракетну зброю почали випробовувати на Одещині. На полігоні тестували ракетний комплекс «Вільха». Тестування проходитиме в кілька етапів, аби перевірити всі тактико-технічні характеристики ракет. Їх запускатимуть у повному бойовому спорядженні. В РНБО заявили, що ця зброя за всіма показниками потужніша за російський аналог «Смерч». Після завершення випробувань ракетні комплекси «Вільха» запустять у серійне виробництво і візьмуть на озброєння української армії. Україну, зокрема й Донбас, відвідає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Візит відбудеться найближчим часом. Конкретної дати поки що не називають. Про це повідомили в прес-службі президента України за підсумками зустрічі Гайка Мааса із Петром Порошенком в Берліні. Політики обговорили розміщення миротворців на сході України і погодилися, місія має розгортатися на всій території Донбасу, включаючи українсько-російську ділянку кордону. Крім того, Німеччина підтвердила продовження санкцій проти Москви. Росія ветувала проект резолюції США про проведення розслідування щодо використання хімічної зброї в Сирії. І нагадаю, напередодні Радбез ООН вдруге зібрався на екстрене засідання через хімічну атаку на місто Дума 7 квітня, внаслідок якої загинуло щонайменше 70 мирних жителів. Сирія та Росія в один голос заперечують використання хімічної зброї. Російський варіант резолюції також був відхилений. Він, зокрема, передбачає можливість для РФ затверджувати слідчих для розслідування хіматаки. Постійний представник США при ООН Нікі Гейлі назвала російську пропозицію захистом режиму Асада. Президент США Дональд Трамп разом із міжнародними союзниками розглядають всі можливі варіанти відповіді на застосування хімічної зброї в Сирії, заявила під час брифінгу речниця Білого Дому Сара Сандерс. Водночас речниця Держдепу Гізер Нойерт повідомила, що США вже провели консультації із союзними країнами і, цитую, очікують скоординованої відповіді, хай якою вона буде. Крім того, Нойерт заявила, що Вашингтон має власну інформацію щодо застосування отруйного газу в Сирії. Мовляв, американські фахівці впевнені в тому, що була використана якась хімічна речовина. Яка саме, ще з'ясовують. Франція у найближчі дні вирішить, чи завдавати військового удару силам Асада у відповідь на застосування хімічної зброї проти мирних жителів, заявив французький президент Еммануель Макрон. Нині, за його словами, тривають консультації з цього приводу з владою США та Британії. В разі позитивного рішення удари французьких військових сил будуть спрямовані на сирійські хімічні об'єкти. Раніше Макрон не раз заявляв, що Франція не забариться з військовою реакцією, якщо Асад знову використає хімічну зброю проти цивільних. Тим часом британський прем'єр Тереза Мей заявила, поки що утримується від удару по Сирії, мовляв, Британія потребує більше доказів застосування хімзброї. У Дніпрі новий спалах кору. Захворіли одразу 19 студентів аграрно-економічного університету. Всіх інфікованих вивезли з гуртожитку швидкими, а там оголосили карантин. Як недуга пробралася до вишу, з'ясовувала Олена Мендалюк. Більше 10 студентів майже одразу потрапили до лікарні. Сестра Івана вже 5 днів, як в інфекційному відділенні. Хлопець розповідає, Аню ушпиталили з температурою майже 39. Вона поїхала на скорій, там перевірили її, а сказали, що нічого не знайшли. Ну, а потім його посипало, і ото я так от положили його. Діагноз кір медики встановили 19 студентам. Усіх привезли з однаковими симптомами – висока температура та висипи по тілу. Лікарі кажуть, по медичну допомогу вони звернулися вчасно, тож минулося без ускладнень. Одна з причин такого масового захворювання – відсутність щеплення. Вони своєчасно поступили, проводилась дезінтоксикаційна терапія, противовірусна терапія. Тому в настоящий час цим больним нічого вже не вражає. В аграрно-економічному університеті ніякої паніки. У гуртожитку оголосили карантин. Захворів
муж нашей сотрудницы, Немченко Сергей. Где он заходит, где он працює в своем бизнесе. А рядом кухня, значит, в соседней кімнати захворіла дівчинка. І от і все. І далі реакція цепная. Сергія, який за версією ректорату приніс кіром, зустріли в гуртожитку. Його вже виписали з лікарні. Чоловік каже, перші симптоми з'явилися ще наприкінці березня. З температурою під 40 пішов до лікарні, але там йому нічим не допомогли. За кілька днів з'явилися висипи, викликав швидку, але й цього разу кір не запідозрили. Залишили вдома. Скоро сказала, що врач з лікарні прийде, осмотрить мене. Врач прийшов, сказав, що... Это грипп, очень агрессивный вирус. 4 числа уже сыпь появилась везде, на всем теле практически. И вот в среду я попал в больницу. Повного карантину в гуртожитку не оголошували, лише на 2 тижні закрили для відвідувачів. Тим часом провели санітарну обробку приміщення. Ми промивали хлоркою по 4 рази на день, провітрювали приміщення, протираємо ручки. І досі, як бачите, в нас стоять засоби дезінфікуючі. Ми обробляли повністю і коридори, і поверхи всі, не тільки там, де захворіли. Зараз в інфекційній лікарні залишається 2 студентів аграрно-економічного університету та вже за кілька днів випишуть і їх. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. На Черкащині поліція затримала 500 озброєних людей. Ця група рейдерів напередодні намагалася захопити одне із сільськогосподарських підприємств у Городищенському районі. Молодиків правоохоронці затримали на місці без жодного пострілу. За попередньою інформацією, всі вони приїхали з Київщини. В поліції з'ясували, що затриманим платили в середньому по 500 гривень за день роботи рейдером. Нині шукають тих, хто керував захопленням підприємства. І тепер побігли всі, хто куди. Косом, держіть! У центрі Вінниці на будівництві обвалилася стіна. Внаслідок інциденту під уламками будматеріалів опинилися 3 робітників. Один чоловік самостійно вибрався з-під завалів, решту звільняли рятувальники. Наразі 2 постраждалих доправили до лікарні, 3-й від госпіталізації відмовився. Причину обвалу встановлюють правоохоронці. Прикордонники завадили українцеві вивезти до Росії старовинну книгу. Напередодні на Сумщині в пункті пропуску Бачівськ правоохоронці зупинили іномарку. Під час огляду машини помітили книгу «Святе Євангеліє» 1914 року видання. Прикордонні служби припускають, що стародрук має історичну та культурну цінність, тому вилучили його на експертизу і склали адмінпротокол. Сьогодні відзначають Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. За роки Другої світової через них пройшли 18 мільйонів людей, з них 11 мільйонів безжально знищили. Свідків тих жахливих подій щодня дедалі менше, і з тими, хто пройшов крізь пекло ще в дитинстві, зустрілася Катерина Сривкова. Маркіяну Дмитровичу було лише 8, коли його забрали у Саласпілс. Каже, той день не забуде ніколи. Фашисти вивозили з його рідного села у Білорусі не усіх. Дітей і стариків загнали в колхозну баню і спалили живими. Ми слышали ці крики, этот ужас. Саласпілський концтабір розташовувався в окупованій німцями Латвії, неподалік Риги. Там тримали малолітніх в'язнів, яких потім використовували як донорів крові для поранених німецьких солдатів. Ми ще, я говорю, як скотина була, Я работал, мне было 8-й год, я пилил чурки метровые с приятелем, и мы голодные в концлагере. Утром баланда, на миска такая, не знаю, ну, может, литр. И давали, ну, на детскую ладонь умещался кусок хлеба. Остброд назывался. Отжимки свеклы 40%. Отруби 30%. Мука із соломи – 10%, древесні опілки – 20%. От їда. Хлопцеві пощастило, бо був світловолосий і блакитноокий. Його вирішили онімечити і відправили до маєтку, звідки потім йому вдалося втекти. Але не на волю. Маленький Маркіян потрапив в іншу латиську сім'ю, де працював до самого звільнення. У людей із цікавою історією. Вони на теплоході «Титаніки»
плили в Америку, і вони спаслись. Тепер Маркіян Дмитрович намагається допомагати усім, хто так само, як і він, пройшов крізь пекло. Анна Михайлівна пережила Освенцим. Через війну вона не знає власного дня народження. Та й вік лише приблизно, за висновками медекспертів. Війна забрала в мене всього. Я не знаю ні свого місця народження, ні своїх батьків. Значить, все це мені замінили номером, який був у мене на колод в концлагері. Я, звісно, не пам'ятаю нічого, крім моменту, коли нам накалували номера. Вероятно, це було настільки і больно, і дико, що от цей момент у мене відложився. Тоді Анні Михайлівні було приблизно 2 роки. Після звільнення вона потрапила до лікарні у Києві, звідки її забрали прийомні батьки. Мама була донором, 3 рази мені давала свою кров. Тому сказати «не рідна по крові» я не можу. Табірний номер вирішили видалити. Зараз залишилася тільки фотографія та шрам на руці. Залишився тільки слід. Такий небольшой. У 2000 році в Україні було 737 тисяч колишніх в'язнів концтаборів. Сьогодні ж лишилося близько 29 тисяч. Ми – останні жертви війни. І ми дуже би хотіли, щоб ми і залишились такими, щоб більше не було війни. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. У російському Хабаровську розбився вертоліт. За даними російського видання РІА Новості, на борту перебувало 6 осіб, всі загинули. Причини аварії з'ясовують. Відомо, що вертоліт здійснював навчально-тренувальний політ, на борту був лише екіпаж. Після падіння спалахнула пожежа, рештки вертоліту розкидані в радіусі кілометра. У місті запровадив надзвичайний стан. За словами очевидців, вертоліт впав, бо зачепився за вишку, якої не помітили через туман. Засновник і гендиректор Facebook Марк Цукерберг виступив у Сенаті. Він вкотре перепросив за витік даних, але відмовився йти на поступки у питанні будь-якого регулювання його мережі зовні. Виступ Цукерберга справив позитивне враження на інвесторів, і це одразу позначилося на акціях компанії. Вони зросли на 4,5% і склали $165 за акцію. І нагадаю, місяць тому стало відомо, що компанія Cambridge Analytica 2016 року зібрала дані профілів 50 мільйонів користувачів соцмережі Facebook без їхньої згоди, з метою впливу на електоральні смаки американських виборців. У Франції презентували перший в світі будинок, зведений 3D-принтером за новою енергоощадною технологією. Розробники кажуть, таке помешкання можна буде майже не опалювати. Який вигляд має така будівля? Дивіться самі. Стіни цього будинку у французькому містечку Нант звів робот. За 18 днів автоматичний 3D-принтер самостійно побудував каркас будинку площею 95 квадратних метрів, а потім його заповнили бетоном. Наша пропозиція базується на такому принципі. Ми приїжджаємо на місце будувати будинок, закладаємо фундамент, підлогу, а потім привозимо робота, щоб він надрукував стіни. Далі наповнюємо цю структуру, щоб будівля була міцною та стійкою до механічних пошкоджень, а також забезпечуємо ізоляцію. Для будівництва стін робот використовує спеціальний полімерний матеріал, який гарантує ізоляцію будівлі на ціле століття. Усередині буде тепло і завдяки подвійному каркасу. До того ж, усі ресурси 3D-принтер використовує дуже ощадно, не залучаючи зайвих матеріалів, а стінам надає неординарних форм. У будинку 5 кімнат. Усі вони оснащені спеціальними датчиками, за допомогою яких можна відстежувати вологість, якість і температуру повітря. Отож, нова технологія дозволяє зробити будівлю дружньою до довкілля. Друкуючи, ми використовуємо дуже мало матеріалу. Відходів майже не лишається. Це також важливий аргумент на користь чистоти будинку. А ще матеріал вигідний, оскільки дозволяє досягти максимального енергозбереження всередині будинку. Ця будівля – перша, яку звели за такою технологією. Розробники кажуть, це значний крок уперед в екобудівництві. Нещодавно усі його переваги вперше продемонстрували публіці. А мешканців у будинок майбутнього планують заселити вже в червні. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. Мистецтво у повсякденні. В Парижі стартує виставка-інсталяція, виготовлених з речей щоденного вжитку. Серед експонатів – валізи, візки, каструлі та навіть велосипеди з нержавілої сталі. Головний шедевр – гігантський череп із посуду та відер під назвою «Дуже голодний бог». Автор виставки – індійський художник Субот Гупта. Каже, любить готувати, тому вирішив зробити кухонне приладдя своїм головним матеріалом.
У столиці тривають останні приготування до Віденського благодійного балу. Десятки пар вже кілька місяців тренуються і вчать танцювальні па. Серед учасників – ветерани АТО. Як колишні бійці вправляються в танцях, бачила Анастасія Старовойт. Полонез, падеграс, вальс і кадриль. Танцювальну програму Віденського балу Дмитро з дружиною Лілою проходять кілька разів на тиждень. Для нього, як для ветерана АТО, це своєрідна реабілітація. Якісь можливі проблеми десь на другий план відходять, ти займаєшся чимось хорошим. При всьому цьому на балу ти проявляєшся, ти маєш шанс показати найкращі свої якості. Не тільки свої, а взагалі людські якості. Подружжя розповідає, танцювати їм не так і легко. Так, я просто можу забути щось, але з технічної точки зору я треную дружину. Вона мені нагадує, що за чим іде. А взагалі буває так, що й сваримося. Костянтин теж танцює у парі з дружиною. На війні він втратив ногу, але не вірив в себе і в свої сили. В танці вправляється на рівні з усіма. Я собі і з допомогою своєї дружини дав поняття, що я нічим не повинен відрізняти від здорової людини. Окрім танцювальних умінь і нових емоцій, за кілька місяців тренувань пари здобули дещо більше. Ми почали займатися, то ми більше часу вже приділяємо своїй парі. Якась романтика знову з'явилася, можемо поспілкуватися вдвох, тому що дійсно в сім'ї з малесенькими дітками вже часу майже не вистачає. Уже 21 квітня 35 пар дебютантів відкриють Віденський бал у столиці. Як і у всьому світі, він буде благодійним. Кошти збиратимуть на потреби столичного центру реабілітації дітей з інвалідністю. Анастасія Старовойт, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». Насиченого лише гарними емоціями дня вам і тільки хороших новин.